Ви нам обіцяли, що наші родичі, які віддали життя за цю державу, що вони герої. Озвучте, будь ласка, для людей. Голосно скажіть, будь ласка, вони герої цієї держави? Ми чули це. Скажіть нам, будь ласка. Ми прийшли почути від вас. Про всі ж не тікайте від нас. Не тікайте, будь ласка, в нас багато запитань. Ми дали вам помолитись. Добре, добре. Нехай постає синю турчину, далі ще треба. У нас зараз вшанування героїв Небесної Сотні. У нас зараз день гідності і свободи. Чудово. І нам треба поводитися так. Ми намагаємо. Але ви... Ви нас не чуєте! Ви нас не чуєте, Петро Олексійович! Ви обіцяйте людям, що ви з нами зустрілися! Ви 4 місяці не даєте нам! Рада підписала закон! Ви подивіться тут родини! Скажіть, що ми брешемо! Хлопці поранені на Майдані прийшли до вас! Скажіть, що ми брешемо! Все правда. А чому ви не правда? Шановні, шановні! Верховна Рада встановила... Встановила орден героїв Небесної Сотні. Це найбільш шанована і пошана сьома в ряду. І ми єдине, що ми не робимо сьогодні нагороди, тому що ми хочемо мати повне розуміння з вами. Петро Олексійович, ці ордени ми вам залишимо на пам'ять. Наші родичі, герої України, люди, вони віддали життя за цю державу. Вони герої України. Ганьба! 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 Ви стоїте на крові! Ганьба! Ви сіли на крові! Ви на крові сіли в це крісло! Ви на крові сіли в це крісло! Я думаю, що не всі. Ганьба! Бог всі родичі! Бог родичі! Родичі всі! Ви брешете нам! Ви нам брешете! Ви брешете! Смертно нагородять наших родичів орденом Небесної Сотні! Посмертно орденом Леніна нагородьте Леніна! Що це таке? Ганьба! 182 герої, які віддали... На Україні! Героям слава! На Україні! Смерть ворогам! Україна! Ворог усе! Ганьба! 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 Що він каже? Вони загинули за цю державу, за Україну! Вони герої України! Отут кров їхня! Вони герої України! Вони герої України! Ми відмовляємося від вашої подачки! Званням Герої України. Це буде зроблено, так чи ні? Ви нам це обіцяли! Ви нам обіцяли! З ким контактувати? Голосніше, щоб народ чув! Голосніше! Людям скажіть! Не бійтеся, на нього ніхто нападати не буде, я вам гарантую. Ми поважаємо, що це президент, хай говорить правду. Ми на президента руку не піднімемо. Повірте, хлопці. Але нас болить. Є, своїми діями чиновники розколюють Україну. Так ви не з нами! Боліло! Скільки часу пройшло? Нам можна грати! Загралися вже! Коли вам такі люди будуть кричати? Які люди? Які люди? Які люди? Це слова! Які люди такі? Ми маємо бути разом. Ми маємо бути достойні героїв Небесної Сотні. Це ви нам, родичам, розказуєте, що ми маємо бути достойні? Ви нам, родичам? Ми кожен день молимося за них. За їхні душі. Ви нам розказуєте, що ми не достойні? Він тільки що стояв на цій крові, тут на колінах, на крові моєї дитини. Все, ви свою справу зробили. А ви зробили свою справу, президенте? Свою справу, президенте, ви зробили? Я біля Христа зараз. Вам не соромно, скажіть мені. Серед всіх, хто бажає, я запрошую до себе. Ви чули, люди? Не ви. Що значить не ви? Що значить не ви? Всі герої в Небесної Сотні. А я хто? Які ми зможемо продемонструвати світу, що ми єдині. Ви ж нам обіцяли, дайте обіцяли. Петро Олексійович! Петро Олексійович! За що ви мені дякуєте? За те, що мою дитину вбили, ви дякуєте? Ви мені за це дякуєте? Він же поділив ці хороші, а ці погані!
Ганьба! Ганьба! Ганьба на тому президенту! Ганьба! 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 Ось такі плакати показували нашому Порошенку. Повернись, покажи плакат свій. Ми, власне, тут його заганьбили, і чиновники, скоріш за все, пішли. Небесна сотня! Герої України! Небесна сотня! Герої України! Небесна сотня! Герої України! Небесна сотня! Юлія Володимирівна, посприяти нам! Юлія Володимирівна, де герої? Вони герої, вони тут погибли, а не десь, не на небесах погибли. Я герої небесні. Це наші сини. Підтримуйте, але нічого не робимо. Абсолютно. Thank you.